Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. Цими вихідними наш земляк Максим Яровий в лижних перегонах на 15 кілометрів здобув золото 12-х паралімпійських ігор. Тож, з чого починалась кар'єра нашого земляка та взагалі як вдається нашим паралімпійцям здобувати такі високі нагороди, поговоримо сьогодні з нашими гостями. Тож, гості нашої студії Валентина Ярова, мама українського атлета, чемпіона 12-х паралімпійських зимових ігор 2018 в Пхьончхані, та Олександр Васютинський, учасник зимових паралімпійських ігор 1998 року в Нагано, 2002 року в Солт-Лейк-Сіті, 2006 року в Турині, тренер з лижних перегонів та біатлону Миколаївського регіонального центру «Інваспорт» та перший тренер Максима Ярового. Вітаю вас у нашій студії, дякуємо, що завітали до нас. І перше запитання, пані Валентино, до вас. Як взагалі так сталося, що Максим вирішив займатися спортом? І які саме види спорту були для нього, ну як, в пріоритеті, коли він обирав собі спортивну кар'єру? Ну, після того, як він почав їздити в різні реабілітаційні центри, щоб вже встановити своє здоров'я, в одному із центрів реабілітаційних в Євпаторії помітили його тренери і запропонували йому три види – фехтування, плавання і лижі. Ну, фехтування йому не сильно захотілося, він приїхав додому і це ж розповідає, що фехтування я не хотів би. Лижі, які можуть бути? Лижі в нас у Миколаєві, а ось плавання, і я кажу, да, в нас є ж водолій, будемо їздити плавати. Почали ми їздити у водолій, наймали машину з села, їздили двічі на тиждень, але тренер Ільїн помітив зібності, що він дійсно вміє робити це, плаває, і сказав, що треба тепер кожен день їздити. І нам було, ну, з села їздить дуже важкувато. Да. І він сказав, що треба жити в Миколаєві, а у нас такої можливості не було. Ми вже не знали, як, що далі нам робити, і тут з'явився Олександр Васютинський. Пане Олександре, ну, зрозуміло, до вас запитання взагалі. Як познайомилися з Максимом? Як відбулася перша зустріч? І що ви побачили у цьому юнакові, що вирішили, що от він буде займатися лижними видами спорту? Все почалось з того, що наша команда Миколаївська поїхала на реабілітаційний збір в город Євпаторію. Там наша спеціалізована база спортивна. Вот. И я увидел Максима первый раз. То есть как бы мы вместе с ним жили, общались, вот, передвигались на коляске, ездили на разные эти мероприятия спортивные. И я обратил внимание, что он обладает такими качествами, как лидерскими качествами. Характер у него замечательный, доброго, отзывчивого человека, вот, лидера. Вот. И как-то мы ехали от базы до самого города Евпатория, там 5 километров, на колясках. Угу. Вот. И я не успевал за ним. Только я вырываюсь вперед, он меня обгоняет. И говорит, Александр Саныч, давай погоняй быстрее, потому что мы не успеем. Ну, молодец, конечно. Я говорю, да не спеши ты, Господи. Ну, как-то так. А потом... Ну, он молодой, ты да, молодой, вообще здоровый парень, худенький, с задатками спортивными, антропометрическими данными, то есть длинные руки, вот. Худенький, молоденький, то, что надо, думаю. Надо попробовать его в лыжи. Вот. И предложил ему, Максим, хочешь заняться лыжами? Ну, не знаю, как бы, какие могут быть лыжи у нас в Николаеве. Ну, как какие? Вот я, смотри, вот прошел 3 паралимпиады. Ну, правда, медаль не завоевал. Но очень был близко. 4-5 место на паралимпийских играх. Ну, не считая, у меня были призовые места на кубках, на этапках Кубка мира. Ну, это как бы не идет в расчет. Вот. И тут как раз приехала национальная сборная команда паралимпийская по лыжам и биатлону. Uh-huh. Вот. И приехал наш
президент паралімпійського движення Валерій Михайлович Сушкевич. Я говорю: Максим, давай подъедем к Валерию Михайловичу, что он скажет. Мы подъехали к нему. Ну, Валерий Михайлович говорит: ну, с твоими данными можно плавание либо фехтование. Я говорю: а вот лыжами, если он попробует. Пускай попробует. Ну, дал указание тренерам, вот, как раз, чтобы мы поприсутствовали на тренировке, и чтобы Максим попробовал сесть в лыжный боб. Что такое лыжный боб? Это такие наподобие саней, только снизу крепятся летом ролики, вот, лыжероллер называется, а зимой лыжи, вот, чтобы ездить по снегу. Значит, посадили Максима, он поехал, дали палки, ну, там была как раз дорожка асфальтированная от самой базы до Евпатории, по которой мы катались на коляске. Это 5-километровая, так? 5-километровая. Вот он проехал туда, обратно, довольный, понравилось, говорит: все, буду заниматься лыжами. Вот. А это потом... как раз в цей момент уже плавал. Да, да, да. А потом же закончили сборы, мы разъехались, поехали кто куда. Я в Николаев, он в Николаевскую область, село Три Хаты. Да. Значит, мне звонят тренера, говорят: встречай боб лыжный этот и ролики, и палки. Передали. Да, передали мне это снаряжение. И я собрался, погрузил все в свою машину. И поехали в Три Хати. Приїхали от в гості. Пані Валентино, взагалі, а як відбулася ця зустріч? Чи не були ви шоковані, що приїхав тренер? Ми, звичайно, ми не чекали, лижі. Ми не знали. Тут це? Він виїжджає, під'їжджає, витягує з машини боб один, боб другий, і каже: Максим, сідай, будемо їхати. Ну, от сів, Максим показав, сів, да. І поїхали вони по селі. Їздили 1,5 кілометра туди, 1,5 назад вони приїхали, там люди всі дивувалися, що ж воно за диво таке, бо дійсно такого ніхто не бачив. Я сама вперше побачила такий боб, ну, по телебаченню, можливо. Ну, от ми бачили, їдемо, да, з Максимом, я йому показую техніку, як ставити палки, як двигатися правильно, як підйоми в гору, спуски, повороти. Ну, так постепенно. Ну, декілька разів приїжджав, да, давав домашні завдання. Максим тренувався, навіть дав ці касети. А, да, відеокасети, да, відеоматеріал, да, де він їздив сам, де він показував. Тобто таку відеоінформацію, щоб він... включав і дивився вдома, да, щоб бачив вже, як Сан Саныч їздив на Олімпіаді, там, як він, да, і тренувався, їздив по селі. Інколи йому було лінь, то він проїде 1-2 кілометри і приїжджає, каже: я заморився. Я кажу: ні, синок, треба ще декілька разів. Він їде, ще й дощ іде, а він їде ще раз, бо мама сказала їдь. Потім я приїжджав і перевіряв, давав завдання. Ну, да. Ну, так. Вот. І, звісно, силову підготовку, общу фізичну підготовку, це... Гантелі він піднімав. Гантелі, да, гантелі. І щось там резинове таке. Резинові амортизатори називаються, правильні, резина, от як в народі говорять, а резинові амортизатори. А що це таке? Это резина, только амортизатори. Прив'язується гирю, ну, к какому-то копорі. І работається от... Як лижами, да. Як лижами. Ну, у нього до коляски, імітація лиж. Прив'язано було, да, і він отак оце робив, оце постійно ці руками махав, щоб розтягувати резину, да, щоб вони і тренувався, да, це він робив. Так. На початку тренувань, що найважче було для Максиму? Ви як професіонал, як тренер, що ви бачили? Що найважче йому дається? Найважче? Та, в принципі, такого нічого не було. Вот, он так все на лету схватывал, да. Очень на лету хорошо схватывал. Ну, надо было только время, надо было накат, вот, создать функциональную подготовку, функцию, вот, чтобы потом, когда выпадет снег, поехать с ним на снег, короче, на лыжи. Да, и в січні 2011 року поїхали. Да, мы поехали. Это была первая поездка ваша? Да, перша. Первая поездка была, у меня были запасные пара лыж. Вот. І я прицепив к этому бобу лыжному. Да, на поїзді вот. Вони приїхали туди. Отец его був з нами, батько помогал, їх проводив, конечно, да. Да, бо їх двоє на коляски, тоді ж треба було супроводжувати. І как раз там була національна збірна команди паралімпійців,
по лыжным гонкам. И мы катались там, где не уже катались, на лыжах, там, на снегу, уже на лыжах, да, конечно. Ну, це було, як было я ему непривычно, да, после ролика сесть на лыжи, потому что лыжи – это лыжи, вот, и со спусков там очень большая скорость. Ну, падал, вставал, поднимался, ну, потихоньку вкатывался, накатывался. Вот, потом мы как бы потренировались 2 недели, потом поехали домой. Потом в феврале меня вызвали я уже... Я прошу, пане Олександре, в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, прошу. Здравствуйте, у меня вопрос к пане Валентине. Поздравляю вас с золотой победой вашего Максима. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, самоотдачи, самопожертвования, большой материнской любви и огромного терпения дякую. И гордости своего сына. Дякую, дякую велике. Я как мама тоже педагог, и хоть тоже горжусь своей дочерью, которая у меня поставила цель своей творческой жизни, идет к ней. А Максиму я хочу пожелать новых побед, никогда не сдаваться, ставить цели и идти к ним. Он действительно не скорый, як кажуть по-українськи. Спасибо вам и вашему сыну. Велике вам спасибо теж. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Пане Олександр, ви розповідали, що у лютому місяці ви поїхали на наступні збори. То вже була збірна... як це воно, господи? Резерв. А, резерв. Паралімпійський резерв. Да. Там була от молодіж, яка которая... уже пополнила ряды национальной сборной, сейчас берет медали. И Максим. И Максим там находился. Вот, я был бы как старшим там этого резерва, этого сбора вот в феврале. Кто самый там был? Там были много людей, была вся молодежь была. Ну, те, что зараз на Олимпиаде. Сегодня в Олимпиаде, так, основная масса, сейчас, которая сейчас... в Хёнчане, в Корее. Да, угу. Це Уткин еще кто там. Не, Уткин это раньше, я вам сейчас расскажу. Это Максим Яровый, угу. Потом Игорь Рептюх, который сейчас взял золото и бронзу. Угу. Потом Саша Казик, вот слабовидящий, тотально, вернее, невидящий он. Тоже вот. Взял серебро народу. Взял, немножко ему не повезло. Да. Вот вчера буквально. Вот он... должен был золото взять, но не взял. Потом из девочек Люда Ляшенко, которая бронзу берет постоянно. Ирочка Буй. Угу. Ирочка Буй. Ну, в принципе, и все. Тобто ви опікувалися всіма цими молодими спортсменами на той момент? Я был тогда старшим этого резерва и как бы контролировал весь ход, тренировочный процесс. Вот. Ну, как-то так. Вот. А потом тренера национальной сборной команды нашей обратили внимание на Максима и пригласили его уже в сборную. Да, він став членом сборної національної України, і вже у 12-му році, в січні місяці на чемпіонаті України, він отримав перші 4 золоті нагороди. Нагороди. Чемпіоном України став. На Паралімпіаді в Сочі в 2014-му Максим здобув срібло. 2 срібла і бронзу. 2 срібла і бронзу, перепрошую. З яким настроєм взагалі він їхав на ці Олімпійські, Паралімпійські ігри? Сюди, в Корею? Так, так, так. Так, він з метою того, що він здобуде щось. Він говорив, що хоче золото, але трішки було... страшнувато, я даже так скажу, тому що коли вони були в минулому році на цій же трасі, на предолімпійській неділі, от називається, да, там був етап світ, етап Кубка етап світу. Кубка світу був. Якраз на цій трасі, на тій же трасі, яка зараз іде, да. І він там нічого не отримав на цьому етапі. Дуже важка була для нього, тому що в нього травма хребта, він високе працює тільки руками, а там підйоми і дуже повороті. Тобто у нього працює тільки верхня частина туловища і руки. От за счет рук він піднімається, витягує своє тіло, плюс боб і лижи. Так. А повороти ще там круті, для нього теж вони дуже важкі. Чому от сьогодні була спринтерська гонка, він не зміг проявити свої спринтерські качества, тому що коли... был сначала пролог, как бы все стартовали, отбиралась квалификация. Квалификация, да. Он первый пришел. Он пришел первый, первое время показал, да. И финал.
Він вже не зміг, там вже. Тому що помінялась погода, плюс 10, почало, вже, лижня вся розбита, каша, тому і спуск, спускався воно в воду вже прямо, в лужі вийти. Нічого а, звісно, якщо лижі беруть воду, то потім вони плохо катять. Майже не їдуть. Майже не їдуть, і приходиться опять же толкатися руками. Виключно руками. І тому в фінал вийшли в основному люди 12-го класу. Це да. Люди, які працюють і спиною, туловище, і руками. Да. Ну, там, і прес, і спина. Без ноги, ніг, оці якраз вийшли в фінал. Їм так, легше в цьому. Конечно, їм намного легше, так. Да. Ну, я думаю, що оце золото, яке він отримав, це було, це 15 кілометрів, він пройшов їх, як він каже, прогріб. Теж було важко, але так, як був ще вони перші їхали, сніг ще був трохи мерзлий, да, то вони перші самі виступали. А от хочу він сказати, зміг його все-таки пройти. В Сочі на предыдущих паралімпійських іграх, в этой же дистанції, в спринті, він должен був взяти золото. Но там були російські спортсмени, яких потім улічили в допінгі, і от этот Петушков, їхній лідер, уже обогнал перед финишем Максима и встал перед ним. То есть тормозил. Для чего? Для того, чтобы... Завадив ему, притормозил, чтобы... Еще один россиянин. Друзья еще его. Еще один россиянин коллеги, догнал и став на срібло, а Максима... Оказался... Ну, он поработал, отработал, да-да-да. И взял бронзу. А должен был взять золото. Ничего себе. И вот сейчас он... Ну, довів всім, что да, он может, да. Он... Молодець, умничка. Я пропоную подивитися перше інтерв'ю Максима, якраз після того вже, коли він отримав золото, коли він зрозумів, що все, він переможець. Прошу відеоматеріал щодо цього. Тяжка. Полум'я всередині таке, емоції, все переповнює, просто взрив. Я дуже щасливий, дуже... Моє золото на паралімпіаді. Дуже-дуже радий. Добре, що прийшов? Так, 8 років. Йшов, тренування, падіння, підйоми, все було. І взяв її. Будемо працювати ще більше золота брати. Макс, кому присвятиш цю нагороду? Ти вже, в принципі, її зрозумів, що вона твоя. Так. Ну, батькам, в першу чергу, вони мене... підняли, можна сказати, з того самого низу. Ну, а далі тренерам, всім, хто допомагав, хто підтримував Україні, всім дякую. Ну, до вболівальників давай звертайся. Вони так переживали за тебе, чесно. Всім вболівальникам дякую. Сьогодні стільки повідомлень було, всі поздоровили. Я дуже такого в житті не бачив, скільки просто в шоці. Дуже велике дякую. Україна! Ще буде, так? Буде. Працюємо. Слухай, ведь мене, кому? Мамі повезу. Мамі, це... Може не один буде, тоді вже подумаємо. А так, це перший, це має повезу. Чудовий інтерв'ю. Пані Валентино, взагалі, коли були перегони? Де ви були, що робили? Які відчуття? Я зразу сказала, що я дивитися не буду. Це 3 години ночі, я проснулася, звичайно, але я не дивилася, щоб мої хвилювання не передавались йому. Тому що я відчуваю, що він мене теж відчуває. Я його відчуваю, він мене. Я не дивилась. Просто лежала, думала про щось хороше і чекала дзвінка. Ну, а о 4 десь, я була тут у Миколаєві в дочки, а із села подзвонив чоловік вже в 4, десь без 5-4 він мені подзвонив і каже, Максима, золото. Ну, все, тоді ніякого вже... І навіть лежання не було, то я просто лежала. Тут вже ми встали. Я включила і ще подивилася, як його нагороджували. Да, подивилася. А взагалі, які емоції були в цей момент? Ну, тут не передати ці емоції. Тут і сльози радості зразу були, і заплакали, і, звичайно, і дочка піднялася. Там маленька в нас внучка є. Внучка також піднялася? Ні, спала. Спала. Да. О, і ми... Ну, дивились вже все в останнє, ми вже дивились і хвилювались теж за всіх, хоча ну, серце трепетало ще довго від тих почуттів, які Максим нам усім приніс.
Пане Олександре, ви в той момент були в Києві на UA1 і якраз коментували ці лижні пригони. У вас які відчуття, які емоції були в той момент? Адже ви перший тренер, це ваш вихованець, це як випосланий вами спортсмен. Яка реакція була у вас, коли вже було зрозуміло, що все, золото буде у Максима? Была очень большая гордость за этого человека, за этого спортсмена, потому что как бы я в него вложил все свои знания, все свои умения, все свои... А он старался и победил. Вот. Молодчинка. Молодец. Вот. А взагалі ось повернеться, коли Максим повернеться на Україну, буде дуже багато там почестей, дуже ну, всяких-всяких таких, ну, тобто визнання, там все-все-все. А взагалі, який він, який Максим, як він людина? Він дуже скромний. Да, скромний, скромний, але він дуже добрий, ніколи в нього ніякої злості не було. Він такий добряк, друзів завжди в нього, коло нього завжди багато. От цієї зв'язної болезні у нього ніколи не було. Да. Я думаю, що і не буде. Та... У нього багато було перемог, дуже багато, на так, різноманітних чемпіонатах світових. У нього більше 60 медалей вдома, там, у нас в селі, там 60, більше вже. Більше 60 медалей. А при цьому залишається скромною людиною. Так, да, і дуже общительний. Ви часто спілкуєтесь з Максимом? Очень часто, коли він тут в Миколаєві, постійно общаємося. І зустрічаються, і по телефону, ми теж, він в село нам дзвонить. Ну і тренуємося, і... тренуємося на активних колясках, в общем-то, так називана активна коляска. Вот, їздимо і туди, на Совєтську. Бо він вже в село менше хоче їхати, тут вже сестри залишаються, тому що він більше, тут і свобода, там по селі не сильно поїздиш на коляски, а тут він поїхав, він, я ж говорю, від самого... Дому десь на Конопатні, це від 6-ї він їде аж до Радянської. Потім до кінотеатру «Піонер», це обов'язково він в кіно, кіно йде. Ви часто з Максимом ходите в кіно? Ні, я не любитель фільмів, тому на Радянську вони зустрічаються, на Радянській часто, так. А тренуєтесь, ви казали, що від театральної і до Соборної? Навіть від Площі Побєди. Від Площі Побєди? Так. Перемоги, так. І тобто так, таку відстань повністю, ви в якомусь темпі особливому, чи як це відбувається? Ну, в своєму темпі, а я за ним єлі успіваю, будемо так говорити. Дуже швидко. Ну, по наших дорогах, по наших цих переходах, то не сильно проїдеш, да, але там ці ж переїзди, треба було їздити, бо не проїжджає, але проїжджає. Журю, колись теж він мене запросив в «Піонер 3D», я ніколи не бачила, він кема поїхав. Ну, пішли, я поки від Конопатної на маршрутки доїхала, він вже був коло «Піонера», це він нічого на коляски доїхав, да, а я маршруткою. Вже там був. В нас же залишається дуже мало часу. Останнє запитання. Взагалі, як, на вашу думку, кожного з вас, що як сприяє, що допомагає Максиму перемагати і досягати всіх цих спортивних висот? Пані Валентино. Ну, я думаю, його сила волі, цілеспрямованість, він такий був, і з дитинства він такий був, він чого хотів, він добивався, чого хотів, він те, ну, от такий він був завжди, хоч і спокійний, рівноважений, але це все він йшов до якоїсь мети, і він цього добився. Він теж закінчив університет Україна, ось комп'ютерна інженерія, теж магістратуру, він цього хотів. Ну, те, що він хотів, от в нього є ця наполегливість, напор оце є, і ну, впертість, навіть я можу сказати, оце в нього є, і це він добивається цього. Він вдався, скоріше всього, у нас, у батьків, тому що ми теж такі трудоголіки, на роботу, вони знають, що на роботу, значить на роботу. І от і Максим такий самий, і батько, і дочка така в нас, і Максим такий. Ну, це, прежде всього, підтримка. Підтримка близьких людей. Це мама, папа, родственники, сестра. Вот. І підтримка тренеров. Постоянна підтримка. Настрой його на вот эти трудові будні. Ну, і на победу, звісно. Да, я хочу подякувати і, по-перше, першому тренеру, ну і тренеру, який зараз там Козаков, і Сушкевичу, який допомагає дуже всі. Я бажаю всі паралімпійські збірні. І нашому інваспорту Миколаївському. Інваспорту обов'язково. Тетяна Константіна Жуковська. Да, я теж хотіла сказати, так, обов'язково, тому що дуже багато вони підтримують нас. І допомагають, да. Допомагають, і зараз збираються теж їхати на зустріч.
ми з батьком, я сьогодні білети взяла, квитки вже будемо їхати, і вони теж будуть їхати, зустрічати Максима в Києві, в Борисполі. Тобто така невеличка делегація буде з Миколаєва зустрічати там. Ну, пройшли ігри, я його зустрічав, їздив з отцом машиною. Ну, так як зараз дуже такі складні погодні умови, я не поїду, буду зустрічати тут, в Миколаєві. Вже в Миколаєві. Так, вже в Миколаєві, так. Що ж, дякую вам, що завітали до нас. Ще раз вітаю з вашим переможцем, з нашим переможцем всіх нас, всієї України. Здоров'я вам, щастя і натхнення. Дякую. А з вами, дорогі глядачі, я прощаюся. Гарного, вдалого вечора. І не забувайте, що кожного дня о 19:20 ми чекаємо вас тут на телеканалі «Миколаїв» в програмі «Тема дня» з актуальною темою на сьогодні. На добраніч.